вже на негативно, тому що в 4 години вже темно. Тим паче, що в цьому році ось така погода, що можна ще працювати на вулиці, а вже треба заходити в хату. У мене мамі 81 рік, вона дуже реагує, тому що в неї все по розкладу. І я теж реагую, бо ми вже метеозалежні, звичайно, у нас уже вік. То, звичайно, для нас це дуже незручно. На зимовий час всі люди переходять, кожен рік таке трапляється. Я вважаю, що треба переходити. Мені особисто немає різниці, на якому, яким часом користуватися. Я взагалі не парюся з цього приводу, тому що я як тілесний терапевт, як масажист хочу сказати, що це така навіяна штука, що ми менше спимо, чи щось там у нас не дуже відбувається. Це просто норма така, до якої ми привикли, я не знаю. Якщо не будуть змінювати час, нічого не зміниться. Якщо будуть змінювати час, все те саме відбувається. Але коли у нас зима приходить, мені здається, що для людей це трошки краще, тому що у нас зменшується світовий день, і нам переходом часу трошки додають світла в добу. Раніше в дитинстві, коли батьки розказували, о Боже, зміни часу, тепер ми менше спимо, я якось відчувала це, а зараз ні. Може, краще було б позбутися і залишити все, як є. Потім переналаштовуватись довго. Я реагую за станом здоров'я. Захворювання, вікові захворювання, я реагую на перепади цього часу. Цей час для мене дуже багато вартий. І крім того, дуже пізно з роботи. Темно, 4 години, і ти вже їдеш у транспорті на вулиці. Просто страшно.